Десята чергова сесія Вилицької селищної ради восьмого скликання відбулася у селищі Вилок 4 лютого. На порядку денному 10 питань. Серед найважливіших – прийняття бюджету громади на 2022 рік. На сьогоднішній сесії присутньо 24 депутата. Сесія правомірна. Приступаємо до порядку денного. Крім депутатів, сесійну залу відвідали і представники інших громад та заступник директора департаменту фінансів Закарпатської області. Адже це єдина громада, де потепер немає бюджету на поточний рік. Маю честь бути присутній перед вами, в першу чергу, з тої не дуже радісної причини, що Вилицької територіальної громади, єдиної громади із 64 громад нашої Закарпатської області, на кінець січня цього року відсутній бюджет. Цим питанням дуже сильно стурбовано як керівництво обласної державної адміністрації, так і Кабінет міністрів, особи Міністерства фінансів та відповідно Офіс президента. Питання бюджету депутати обговорювали дуже активно, висловлювали свої позиції і бачення, вносили пропозиції стосовно програм, проте логічного взаємозв'язку так і не знайшли. Багато депутатів виступило, але більшість депутатів не аргументують цифрами, логікою закону, так що логіки тут мало прозвучало. І навпаки, от, припущеннями, своїми уявленнями і обіцянками орудували, і це і створило цю ситуацію. Проєкт бюджету був проаналізований на рівні області, на рівні Києва. І все одно люди до тих цифр ще мають сумніви і вносять такі пропозиції, які суперечать закону. Прийняття бюджету чи не найважливіше питання, задля вирішення якого зібралися депутати. Навколо бюджету вже дотичними були різні програми, які у форматі, можу сказати, шантажу включалися в порядок денний, бо якщо ви не включите в порядок денний, ми не проголосуємо за бюджет, вони ставилися в пріоритет. От дрібні програми, вуличне освітлення, питна вода ставилися перевище самого бюджету. І мені прикро, що от наша селищна рада тепер має такий негативний імідж. Як виявилось, перешкоджають роботі апарату Вилоцької ТГ її окремі представники. Позиція представників КМКСу доволі незрозуміла. На комісіях вони обговорюють одне, а в сесійній залі зовсім інше. Саме цих людей і підозрюють у різного роду махінаціях. Коли ми на комісії говоримо взагалі не так, як, наприклад, коли кулуарно. Кулуарно ми маємо, вони мають такі договорняки, що бах, нас кладуть перед вінома. Люди від цього лише тільки страдають, розумієте? Від цих лівих договорняків в очі говориш одно, а робить зовсім інше. Внаслідок неприйнятого бюджету виплачувати заробітну плату працівникам бюджетної сфери невдовзі буде нічим. Та видно, депутатів це не дуже засмучує, оскільки протягом 3 годин роботи і активних дискусій конструктивного рішення вони так і не знайшли. У зв'язку з тим, що в нас така ситуація се склала із бюджетом, з прийняттям бюджету на 2022 рік, сам колектив дуже стурбований, що як може далі виконувати свої обов'язки. Виходячи з даної ситуації, що сьогодні се склала на засіданні ради, взагалі люди просто масово хочуть писати заяву на звільнення, то буде колапс, то буде проблема для цілої селищної ради. Прикро, що політичні чвари та недомовки між представниками депутатського корпусу негативно впливають на простих людей. Адже неприйнятий бюджет громади неодмінно потягне за собою ряд негативних наслідків. Відтак, не знайшовши конструктивного рішення та бажання працювати на спільну мету, депутати розійшлися ні з чим і залишили сесію відкритою. Варто сподіватися, що коли вони зберуться наступного разу, то працюватимуть більш злагоджено і нарешті приймуть бюджет громади.